Дослідження археологічної пам'ятки чи її руйнація? У центрі Новоолександрівської громади розкопують курган, якому зо 5 тисяч років. Мешканці та активісти вважають такі дії незаконними. Подейкують, що на історичному місці згодом може вирости новобудова. Проте археологи запевняють, усі роботи легальні. Тож, для чого насправді розкопали старовинне місце похорону доби енеоліту? З'ясовувала наша Дар'я Пшенична. Під цими горами ґрунту в селі Новоолександрівка криється історія нашого краю, кажуть археологи. Це стародавній курган епохи енеоліту. Він має статус пам'ятки археології, відтак охороняється законом про охорону культурної спадщини. 5 тисяч років тому тут хоронили поважних людей, а нині проводять розкопки. В даному місці кургану ми можемо бачити поховання доби ранньої бронзи. Похований чоловічої статі, був доволі значимою людиною, тому що саме будівництво кургану і насипу означало, що ця людина непроста, що таким чином її вшановували. Тут майже не було супровідного інвентаря, було невеличкі намистини з ікол диких тварин. Висота кургану майже 7 метрів, а площа – 120 на 80. 3,5 тисячі років тому тут перестали хоронити людей. За тиждень робіт археологи знайшли 8 поховань, а про їхнє розміщення підказує сама земля. Якщо ви подивитеся сюди, ви побачите смугу давньої денної поверхні. Тобто це давній горизонт, з якого починали будівництво цього кургану. По оцих контрольних профілях, а у нас їх на кургані буде 14, ми фіксуємо архітектурні особливості створення цього кургану. Жителі Новоолександрівки від розкопок не в захваті. Хтось придержується нейтралітету, хтось говорить, що це абсурд, зачем так поступати. З одної сторони, ми не можемо ні на що повлияти, як би ми не хотіли. Обідно, звісно. Окрім місцевих жителів, знайшлися й інші захисники пам'ятки. Активіст руху хранителі курганів Олександр Клікавка стверджує, дії археологів незаконні. Мовляв, справжня причина розкопок інша. Тобто в Україні будь-хто з достатньою сумою грошей може прийти до історичної пам'ятки і сказати: гарне місце, я хочу побудувати тут хату. А Міністерство культури такі: звичайно, будуйте, ось вам дозвіл на розкопки. Навіщо нам пам'ятки історичні, якщо бізнесменам ніде жити? Проте, наголошують археологи, усі роботи вони узгодили, а отже, жодних порушень закону. Та доповнюють розкопки вже на фінальному етапі. І зовсім скоро всі знайдені артефакти опишуть і передадуть до музею. На самому кургані ніхто нічого будувати, наскільки мені відомо, не буде. Більш того, коли ми виявили в центральній частині насипу кільце з кам'яних брил, яке має назву Кромлех, з'явилася ідея, і вона вже тиждень опрацьовується, ця ідея, відновити частину цієї конструкції кам'яної. Голова ОТГ Олександр Візір говорить, до проведення робіт вони не причетні, а про подальшу долю території міркуватимуть вже після завершення розкопок. Працівники даної розробки надали дозвільні документи, в яких зазначено, що проводяться дослідження. Після проведення цих робіт буде наданий звіт, як можливе подальшому використання даної пам'ятки і даної території, яка прилягає до кургану. Що саме буде на місці пам'ятки, дізнаємося після завершення розкопок. А це відбудеться вже за декілька тижнів. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».